Доброго вечора. В ефірі програма «Час» про актуальні події станом на 30 березня сьогодні у випуску. Канікули для бізнесу. Вижити, не порушуючи закон. Допомога потребуючим. Небайдужий Ужгородці. Дорога Вилок – Велика Копання. Другий етап ремонту. Молитва за подолання епідемії та збереження міста. Верховна Рада 30 березня за 35 хвилин встигла провести і закрити два позачергові засідання. Перше засідання голова Верховної Ради Дмитро Разумков відкрив о 14:08, а закрив друге засідання парламенту о 14:43. Парламентарі встигли прийняти низку законопроєктів, звільнити двох міністрів і провалити кілька призначень в Кабмін. Зокрема, народні депутати підтримали зміни до деяких проєктів закону, пов'язаних із протидією поширення COVID-19. Йдеться про проєкти закону 3275, 3260. 58, 3276, 3271, які спрямовані на забезпечення додаткових соціальних та економічних гарантій у зв'язку з поширенням COVID-19, вносять зміни до КПК на період карантину та щодо криміналізації вивезення через кордон протиепідемічних товарів. Також парламент звільнив міністра охорони здоров'я Іллю Ємця та міністра фінансів Ігоря Уманського. При цьому депутати провалили обидва голосування за призначення нових міністрів. За кандидатуру Сергія Марченка на посаду міністра фінансів і за Максима Степанова на посаду голови МОЗ. Водночас народні депутати не змогли прийняти змін до державного бюджету на 2020 рік. На другому позачерговому засіданні, яке Разумков відкрив пізніше, 14:30, і яке тривало менше 10 хвилин, Верховна Рада підтримала зміни щодо безперервного забезпечення харчування військовослужбовців. Закарпатські народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват, Владислав Поляк також взяли участь у позачерговому засіданні. Кажуть, у цей важкий для країни час потрібно мобілізувати всі сили для ухвалення необхідних законів. Наступна новина у продовження теми. На третьому позачерговому засіданні парламенту, яке відбулося сьогодні о 16:30, Верховна Рада призначила міністром охорони здоров'я Максима Степанова і міністром фінансів Сергія Марченка. Кандидатуру Марченка підтримали 256 депутатів, Степанова – 246. Уряд погіршив економічний прогноз на 2020 рік. Кабінет міністрів оновив макроекономічний прогноз, погіршивши прогноз інфляції із 5,5% до 8,7%, середньорічного курсу гривні із 27 гривень за долар до 29 гривень 50 копійок за долар і прогноз ВВП із зростання на 3,7% до падіння на 3,9%. Про це написав прем'єр-міністр Денис Шмигаль у Телеграмі. Номінальний ВВП прогнозується на рівні 4 трильйонів гривень, тоді як раніше він оцінювався в 4,51 трильйона гривень. Прогноз безробіття погіршений із 8,1% до 9,4%. Середньомісячної зарплати із 12,5 тисяч гривень до 11 тисяч гривень, що з урахуванням інфляції відповідає рівню 2019 року. Як повідомляє Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства, уряд також переглянув прогноз ВВП на 2020 рік. Прогноз ВВП України на цей рік був переглянутий. Наразі очікується падіння на 3,9% порівняно із зростанням на 3,7%, яке прогнозувалося раніше, до початку світової кризи, йдеться у повідомленні. Під час розробки змін до держбюджету уряд оновив макроекономічний прогноз. На засіданні Кабміну затвердили нові цифри. Фахівці Мінекономіки у процесі підготовки нового прогнозу провели ряд консультацій із експертами Мінфіну, НБУ, МВФ і незалежними аналітичними організаціями, написав Шмигаль. 29 березня голова Закарпатської ОДА Олексій Гетманенко повідомив про те, що у 19 людей, які контактували з хворою Мукачівкою, виявили позитивний результат на коронавірус. За словами головного лікаря медичного центру «Сім'я» міста Мукачева Євгена Машко, у трьох з них були ознаки легкої застуди, тому у них було взято аналізи на перевірку. У двох з них коронавірус не підтвердився, ще один під сумнівом, його аналізи переробляють. На вимогу ДУ «Закарпатський лабораторний центр МОЗ України» було забрано мазки ще у 16 осіб із числа контактних. Нагадуємо, всього контактних 48, які не мають ознак простуди лікарем за ПСМ нашого центру та доставлено до цієї установи у п'ятницю ввечері разом із трьома зразками від осіб, що були обстежені попередньо в Мукачівській ЦРЛ. Інші 16 людей почуваються дуже добре, у них немає ніяких симптомів. Зараз усі 19 мукачівців знаходяться на самоізоляції, за ними пильно наглядають лікарі. Нагадаємо, Закарпатський лабораторний центр в Ужгороді отримав попередні результати аналізів, проведених методом ПЛР, контактних осіб Мукачівки, у якої підтвердили COVID-19. Ми провели постановку і
обстежили осіб із найближчих контактів. Ця робота була спільно проведена із медичними працівниками. Велика така робота провелася. Ми отримали попередні позитивні результати, про що ми проінформували. Але ми мусимо дочекатися підтвердження від Києва. Звичайно, але хочу зазначити, що протиепідемічні заходи вони розпочалися, як тільки була зареєстрована підозра. Тобто заходи вони тривають, і заходи тривають в повній мірі. Ті особи, які були позитивні на тестування, вони себе дуже добре почувають. Це дає нам таку надію, що все ж таки при поширенні COVID-19 в Закарпатській області можливе переважання легких, таких легко-середніх. І ми дуже надіємося, що важких клінічних форм не буде. Враховуючи останні новини про поширення COVID-19 на території Закарпаття, саме про перший підтверджений випадок коронавірусу у Мукачевці та ще 19, що потребують підтвердження з Києва, наші журналісти вирішили поцікавитися, чи посилилася тривога у жителів Мукачева і чи усвідомили вони життєво важливу необхідність дотримання карантину. Також дізнавалися, чи захищені медики Мукачевської центральної районної лікарні. Більше за Яриною Марків. Сьогодні на вулицях міста Надлаторець у людей одиниці. Чи то останні події вселили стурбованість у мукачівців, чи просто погода посприяла залишитись вдома, нам не дізнатися. Та все ж ми поцікавились у перехожих, як вони ставляться до епідситуації в місті та чи дотримуються карантинних норм. Звісно, боюся. Боюся за себе, за свою сім'ю. Ви знаєте, я взагалі оптимістка по житті. Я не дуже в це вірю. Ужасно, страшніше стало, з дітьми з ума сойти можна. Ну, таке питання, як ставитися до того, що деякі люди ще відвідують церкви і священнослужителі? Це неправильно, бо я взагалі дітей то хотів, виходила гуляти з ними, а зараз взагалі не випускаю, тому що я боюсь їх випускати. Це так, як вже перший випадок коронавірусу в Мукачевці, страшніше стало? Не дуже. Бачимо, без маски, дотримуєтеся превентивних карантинних? Та я рідко в городі. В будь-якому разі кожен громадянин повинен бути свідомим і дбати про своє здоров'я, дотримуючись превентивних правил та карантину загалом. Ну а про людей, які наражають своє життя на небезпеку щодня, рятуючи інших, медиків, мала подбати держава. Ми з'ясовували, чи забезпечена Мукачівська центральна районна лікарня індивідуальними засобами захисту для лікарів. Значить, масками ми забезпечені. Маємо 10 тисяч масок, плюс 2 тисячі таких захисних, плюс 2 тисячі марлевих масок. Угу. І маємо 3 тисячі респіраторів, угу. Такий, який відповідає всім стандартам. Значить, по поводу захисного одягу, є в нас 26 протичумних костюмів, 290 комплектів захисного одягу, угу. І ще 220 чекаємо. Ми замовили 420, привезли 200 нам, ще 220 чекаємо, відшивають. Для інфекції приймального відділення вистачає поки що. Я зрозуміла. Але як буде поступлення, знаєте, таке, я не знаю, по 5 тисяч, то самі розумієте. Тож наразі чекають, поки на фабриці відшиють костюми. Скільки на це треба часу, невідомо. Та, як зазначає головна лікарка Мукачівська ЦРЛ, перша в черзі на їх отримання. А от щодо захисних окуляр, то, за словами пані Наталії, вони є. Але точну кількість жінка не називає. Є, але не скажу вам точно, в якій кількості. Все, що просили, ми все закупили. То, що ми встигли купити. Все, що ми в лютому місяці на початку закупили, воно все є. Все, що потім, воно все пропало. Тобто і гроші є, і замовлення беруть, але на Україні їх немає. Тестами для діагностики коронавірусу лікарня поки що забезпечена. 300 одноразових отримали з області та поки що використовують раніше закуплені ПЛР-тести. Стосовно обладнання, в Мукачівській ЦРЛ є 18 апаратів ШВЛ. Всі вони в робочому стані. На ще 4 очікують. То, що на сесії нам виділили 4 мільйони гривень, значить, ми за ті 4 мільйони гривень купуємо 4 апарати СВЛ, які ми вже їх проплатили. І має бути поставка з 1 по 10 квітня, нам сказали. Значить, один газоаналізатор, який вже сьогодні прибуде. До слова, газоаналізатор вже отримали. Про надходження іншого обладнання пані Наталія пообіцяла звітувати. Ну а щодо епідситуації, то станом на 12.30 30 березня у Мукачівській ЦРЛ зробили 5 експрес-тестів з підозрою на коронавірус. Всі 5 – негативні. Голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс прокоментував резонансну заяву про те, що в області нібито щонайменше 5 тисяч інфікованих. Ірина Ковальчук розповість у подробицях.
Один випадок на Закарпатті підтверджений лабораторно, 19 підозрюють, іде обстежують. Така наразі статистика краю щодо поширення коронавірусу. Та чи вірять краяни в таку кількість інфікованих з огляду, що в Закарпатті щодня тисячі заробітчан повертаються з країн, що в зоні епідемії, крім того, чимало йдуть транзитом у різні куточки країни. Думаю, їх і більше, чим один. Мусики вчора на інформацію, що 19 людей, які спілкувалися з тою жінкою з Мукачева, у них підтвердили в Закарпатті, що в них є цей коронавірус. Ну, вони ще відправлені у Київ на перевірку. Думаю, що багато з ким і ці люди могли поспілкуватися, і цифра, думаю, може бути значно більша. І більша частина людей дотримується цього самоізоляції, але я певний відсоток людей, яким на це все рівно, і вони починають ходити, ми прийшли заробітків, там, в гості до всіх людей, а це найбільше небезпека, бо одна людина може заразити там 10 людей, ще по 10 маємо 100, і так воно йде комком сніжним. Тестування нема. І, звичайно, що більше. Я не знаю, скільки вони заразили, але я думаю, що не дотримуються обсервації. Я думаю, що більше, але ж деякі ж у легкій формі там хворіють, деякі ще не звертались до лікарів. Я думаю, біля 100, по крайній мірі, на даний час, бо недавно тільки повернулися наші заробітчани. Йде інкубаційний період, там 2 тижні треба ще почекати. Я думаю, тут 50 на 50. Як в кожній нації є не дуже добросовісні люди. І я думаю, що заробітчани... Але я їм всім раджу просто вже дотримувати самоізоляції. Серед моїх друзів, знайомих є люди, які повернулися, і вони відповідальні, вони знаходяться вдома протягом 2 тижнів, у масках ходять, якщо є поряд рідні люди. Так що всім бажаю здоров'я і щоб всі дотримувались правил безпеки. Голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс в мережі Фейсбук прокоментував один з постів Романа Келемена, де припустив, що наразі інфікованих коронавірусом в краї приблизно 5 тисяч. Чим керувався очільник обласної ради, називаючи такі цифри, пояснив особисто, далі пряма мова. Навожу послідовність думки. Да? Жінка, яка зараз є в інфекційній лікарні, яка захворіла, вона заразила, ми маємо це вже підтвердження, 19 чоловік. 19 чоловік ходили по Мукачеву, ходили, спілкувалися з іншими людьми 3 дні. Тобто вони 100% передали вірус, і, як правило, вони передали також 19 чоловік. 800 людей, вчені, італіянські вчені, говорять про те, що одна людина може інфікувати в оптимальному режимі 800 людей одразу. 800 людей одразу може настільки висока продуктивність віруса. Тобто ми говоримо тільки про 19 людей. Тобто 19 людей вже множимо ще на 19, тобто це починається геометрична прогресія. Якщо рахувати просту геометричну прогресію, то там виходять набагато значно більші цифри. Крім того, зі слів голови Закарпатської обласної ради, на обсервації в краї зараз перебуває 7 тисяч людей, які приїхали з-за кордону. Які не дотримуються обсервації, ми це знаємо дуже добре, тому що в соцмережах постійно публікується, то я думаю, що дай би Бог, щоб ця цифра не була більшою. Але я дуже щиро хочу, щоб я помилявся і це було не так. Тому я і навів приклади, що наша медицина на районах, в районах, вона абсолютно не готова для такої великої кількості напливу хворих. І все це направлено для того, щоб люди розуміли про те, що вони себе наражають на колосальну небезпеку, тому що у нас не італійська у нас медицина. Михайло Рівіс каже, якщо він має рацію, то на кінець цього тижня, початок наступного, на нас чекає спалах або ГРВІ, якщо люди переноситимуть інфекцію у легкій формі, а таких 80%, бо їх не будуть тестувати, а в решті випадку ускладнень діагностуватимуть коронавірус. Щоб люди розуміли степінь небезпеки, яку вони себе наражають, тому що вчора ми всі чудово бачили, люди ходили, гуляли по парку, люди ходили, жарили шашлики, і люди абсолютно не думають про те, що в нас надзвичайна ситуація державного рівня і введені карантинні заходи. Тому основний меседж для населення від Михайла Рівіса, цитую, нам потрібно, щоб ви залишалися вдома, щоб ви не ходили і не думайте, що один зафіксований випадок, який висвітлюється на мапі МОЗ, це все, що в нас є.
Оприлюднено перелік лікарень Закарпаття для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом. Список із 240 лікарень по всій країні оприлюднили у Міністерстві охорони здоров'я у неділю ввечері 29 березня. У цьому списку є 7 закарпатських лікарень. Це, зокрема, Ужгородський міський пологовий будинок, де значиться 11 апаратів штучної вентиляції легень. Імовірно, йдеться про Ужгородську обласну інфекційну лікарню, де наразі госпіталізовано першу інфіковану коронавірусом закарпатку. Мукачівська ЦРЛ, де значиться 18 апаратів штучної вентиляції легень, ще 4 надійдуть найближчим часом. Іршавська районна лікарня, де значиться 6 апаратів штучної вентиляції легень. Виноградівська районна лікарня, де значиться 6 апаратів штучної вентиляції легень. Хустська ЦРЛ, де значиться 4 апарати штучної вентиляції легень. Тячівська ЦРЛ, де значиться 9 апаратів ШВЛ. Берегівська ЦРЛ, де значиться 3 апарати штучної вентиляції легень. У офіційному списку МОЗ по Закарпаттю є помилка. Берегівська ЦРЛ позначена як Виноградівська, але якщо звірити коди ЄДРПУ, то можна розібратися. Всі, хто повертаються із-за кордону, йдуть на обсервацію, не самоізоляцію, яка, як виявилося, ефективності великої немає через недотримання. Уряд ухвалив рішення про обов'язковість дотримання режиму обсервації для тих українців, які повертаються із-за кордону, повідомив міністр Криклій у Телеграмі. Вимога про обов'язкову обсервацію не поширюється на водіїв та обслуговуючий персонал вантажних транспортних засобів, членів екіпажів повітряних, морських, річкових суден, членів поїзних та локомотивних бригад, якщо немає підстав вважати, що вони були в контакті з особою хворою на гостру респіраторну хворобу COVID-19. У Закарпатському лабораторному центрі МОЗ України вже готові здійснювати ПЛР-діагностику на виявлення коронавірусної інфекції. Швидкі тести здатні знайти хворобу в організмі людини, яка хворіє на вірус, вже тривалий час. Натомість тестування за допомогою ПЛР, полімеразна ланцюгова реакція, ідентифікує вірус через пошук фрагменту генетичної інформації і є більш точним у визначенні результатів. Більше про роботу лабораторії – у наступному сюжеті. Про готовність лабораторії особливо небезпечних інфекцій на базі Закарпатського обласного лабораторного центру для діагностики коронавірусу було заявлено ще у п'ятницю 27 березня. Лабораторія готова до прийому взірців, тобто від хворих, підозрілих або контактних визначених осіб згідно чинного законодавства. Але для того, щоб була підтверджена валідація процесу, нам потрібно надсилати певну кількість позитивних і певну кількість негативних взірців до вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України. І зараз саме ми тим займаємося. Тобто зараз ми отримали результати і будемо їх надсилати. Була постановочка, всі наші результати, котрі ми отримали, ми будемо надсилати зараз на Київ. І тільки після того, як ми отримаємо підтвердження наших отриманих результатів, тільки тоді ми зможемо сказати, що так, лабораторія працює. ПЛР-тести ще 24 березня отримала державна установа Закарпатський обласний лабораторний центр. Ці тест-системи вивчалися фахівцями лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Паралельно встановлювали відповідність обладнання для проведення таких досліджень. В лабораторії мають бути умови щодо безпеки персоналу. Якраз ці лабораторії, ці умови повністю витримуються, тому що це сучасна лабораторія. Лабораторія забезпечена сучасним високотехнологічним обладнанням, зокрема для проведення дослідження методом полімеразно-ланцюгової реакції, яка потрібна, є амплифікатор для дослідження молекулярно-генетичними методами в режимі реального часу. Також лабораторія має досвідчений персонал. Лабораторія готова до проведення таких досліджень. ПЛР-діагностика вірусу COVID-19 нова для фахівців, що вимагало часу для підготовки працівників. А їх у лабораторії наразі двоє лікарів і два лаборанти. Ґрунтується на виявленні у взірці біоматеріалу. Це може бути змив назальний, це може бути сироватка крові, відповідно до того, що саме визначить лікуючий лікар. І наша лабораторія шукає там фрагменти генетичного матеріалу даного вірусу. І, відповідно, ґрунтуючись на всіх протоколах дослідження, потім дає результат, чи є, чи немає. За добу можна зробити до 50 досліджень, але не більше.
Але чесно вам сказати, що 50 – це дуже виснажливо. Тобто, якщо лабораторія попрацює певний час в такому режимі, то ми виснажимося. Ми вивчаємо, щоб іще запустити потужності іншої лабораторії, додатково, якщо буде така потреба. Ми очікуємо, можливо, до нас консультують фахівці із Києва, з інституту імені Щупика, фахівці з референс-лабораторії. Ми працюємо над вивченням цих питань щодо подальшого розвитку лабораторії, для того, щоб ми могли працювати в подальшому і в умовах, напевно, і розширення кількості цих досліджень. Те, що у Закарпатті запрацювала власна лабораторія для виявлення коронавірусу – це позитив. Адже зекономить час для підтвердження чи спростування діагнозу, вважає голова Закарпатської обласної ради. Це надзвичайно корисно, тому що ми хоча б будемо вже у більш-менш реальному часі розуміти, яка у нас є обстановка і як ми маємо реагувати. Швидкість надання діагностики – це є надзвичайно хороша зброя для того, щоб реагувати на ситуацію і приводити якісь превентивні заходи для того, щоб впливати на безпосередньо на епідеміологічну ситуацію. Дуже позитивно відношуся до того питання, щоб підключити до цього Мукачівську лабораторію, яка це може здійснювати. Вважаю за необхідне подивитися, які з приватних лабораторій також можуть робити це тестування, забезпечити їх реагентами і робити максимально діагностику. Наразі працівники лабораторії Закарпатського обласного лабораторного центру забезпечені засобами захисту. Проте запаси їх обмежені, і незабаром це може стати перепоною для роботи з таким небезпечним вірусом, як COVID-19. Тому обласному керівництву слід вже подумати над вирішенням цього питання. Під час карантину небайдужі громадяни, підприємці, чиновники та депутати різних рівнів усіляко допомагають медикам. На прохання Виноградівської районної лікарні народний депутат України Владислав Поляк придбав та передав необхідні захисні засоби для медиків, таблетки для дезінфекції, спирт, антисептики тощо. Також постійно моніторимо ситуацію із забезпеченням лікарні необхідним медичним остаткуванням для боротьби із SARS-CoV-2 на рівні Міністерства охорони здоров'я України. Ми прокидаємося і засинаємо під новини про коронавірус, а наші медики із думкою про нас. Спасибі вам за турботу, написав народний депутат на своїй сторінці у Фейсбуці. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що до кінця цього року для держслужбовців, які отримують оплату в розмірі понад 10 мінімальних ставок, відбудеться скорочення зарплат до половини початкової суми. Про це Шмигаль повідомив у своєму телеграм-каналі. Він зазначив, що це не стосується чиновників, які активно протистоять поширенню коронавірусу і причетні до національної безпеки та оборони. На час пандемії і боротьби з коронавірусом Кабінет міністрів чітко розставляє пріоритети. Ми будемо підтримувати людей і бізнес. Водночас топ-чиновники повинні розуміти ситуацію і затягнути паски, йдеться у повідомленні. Водночас до кінця 2020 року на 30% буде урізаний оклад та премії глав і членів наглядових рад на державних підприємствах і в держкомпаніях. Отже, почнемо перегляд держбюджету із себе, резюмував прем'єр-міністр. Уряд продовжив надзвичайну ситуацію, пов'язану з пандемією коронавірусу, до 24 квітня. На цей період для бізнесу пропонуються так звані канікули. Відтак, в період із 1 березня по 31 травня 2020 року не застосовуються штрафні санкції за порушення податкового законодавства, несплату або ж несвоєчасну сплату єдиного соціального внеску, повідомляє податкова служба. Далі пряма мова. Законом України номер 533 запроваджено звільнення від штрафних санкцій за порушення податкового законодавства, які вчинені з 1 березня по 31 травня 2020 року. Разом з тим, платники податків не звільняються від відповідальності за порушення вимог до договорів довгострокового страхування життя, відчуження майна, яке перебуває в податковій заставі без згоди контролюючого органу, порушення правил обліку виробництва та обігу пального або спирту, а також порушення нарахування, декларування та сплати ПДВ та акцизного податку. Тобто закон не звільняє від відповідальності за
неподання або несвоєчасне подання податкової звітності з податку на додану вартість, з акцизного податку, так само не звільняє від відповідальності за неправильне нарахування вказаних податків, також не звільняє від відповідальності за здійснення діяльності з реалізації пального без реєстрації таких суб'єктів платниками акцизного податку, за порушення правил обліку, виробництва та обігу пального або спирту етилового, а також за порушення вимог іншого законодавства, контроль за яким покладено на податкові органи. Також протягом періоду з 1 березня по 31 травня 2020 року платники податків будуть звільнені від відповідальності за нереєстрацію або несвоєчасну реєстрацію податкових накладних по податку на додану вартість, а також акцизних накладних. Ми звертаємо увагу на те, що нереєстрація або несвоєчасна реєстрація податкової накладної платником податку несе негативні наслідки по відношенню до його контрагента, оскільки такий не може включити собі до податкового кредиту суму ПДВ. Так само, у випадку нереєстрації або несвоєчасної реєстрації акцизної накладної неможливо буде підтвердити легальність отримання пального у контрагента. Також, відповідно до закону 533, платники податків звільняються від відповідальності за несвоєчасну сплату грошових зобов'язань і не будуть застосовуватися фінансові санкції відповідно до статті 126 Податкового кодексу України. Також платники податків звільняються від відповідальності за заниження грошових зобов'язань по всіх податках за цей період, крім ПДВ, акцизного податку та рентної плати. Також за вказаний період платники податків не будуть притягатися до відповідальності у випадку неподання уточнюючих розрахунків або змін до податкової звітності. Також за період з 1 березня по 31 травня 2020 року платникам не буде нараховуватися пеня відповідно до Податкового кодексу України. Щодо штрафних санкцій по єдиному соціальному внеску, аналогічно за період з 1 березня по 31 травня 2020 року не будуть застосовуватися штрафні санкції за несвоєчасну сплату єдиного внеску, неповну сплату або несвоєчасну сплату єдиного внеску одночасно з видачею сум виплат, а також за несвоєчасне подання звітності, передбаченої для єдиного соціального внеску. Карантинні заходи внесли свої корективи у життя українців. Проте наразі найважче тим, хто в групі ризику, а також малозабезпеченим людям з інвалідністю, літнім людям та багатодітним родинам. Допомогти їм зголосилися небайдужі ужгородці. Детальніше у сюжеті далі. Допомогти пережити коронавірусні обмеження ужгородцям, які знаходяться в групі ризику, а також малозабезпеченим, людям з інвалідністю, людям похилого віку та багатодітним родинам, вирішили в обласному центрі «Небайдужі містяни». У Фейсбуці створили групу «Взаємодопомога Ужгород». Відразу відгукнулася велика кількість волонтерів, це понад 50, і зараз наша спільнота нараховує понад 2000 активних учасників. Хтось допомагає фінансово, хтось транспортним забезпеченням, хтось продуктами харчування. Кожен в силу своїх можливостей. Медичні представники надавали медичні засоби захисту для потребуючих. Їх ми також ставимо в пакунки і роздаємо. Це медична маска, рукавиці і антисептичні засоби. Протягом тижня волонтери формують списки, накопичують та сортують продукти, які потім доставляють потребуючим. Для зручності місто поділено на кілька районів, за якими закріплені свої координатори. В мої обов'язки входить координувати роботу волонтерів в новому районі, так умовно. І сьогодні ми пакуємо подарунки тим людям, які це потребують. У нас є списки. І згідно тих списків ми розвозимо людям допомогу. Моя роль – це відповідати за той напрямок, який по мірі потрібності виникає. Тобто це в першу чергу логістика і доставка, другу – це, звичайно, збір і допомога, і відбір тих продуктів і тих матеріалів, які нам дають для розповсюдження. Добра ініціатива об'єднала навколо себе представників найрізноманітніших професій та інтересів, проте з єдиною метою – підтримати людей у скруті. Треба цим займатися, люди деякі собі не можуть це дозволити, а у нас є можливість, і ми це діло робимо, це корисна справа. Інформації зараз багато, головне – бажання, а знайшли друзі, які також приєдналися до цієї акції, рекомендували приєднатися, тому і приєднався.
У нас зараз, відколи почався карантин, то ми весь час щось робимо. Типу, такого дня немає, щоб це не робилось. Ну, аналогічного типу акції. Протягом останнього виїзду продукти доставили в оселі понад 45 родин. Люди кажуть, що для них ця допомога дуже важлива. Я маю дуже маленьку пенсію, так як я вийшла в 90-му році, мені 84. В 90-му році на пенсію. Це там дуже мала. Крім того, на сьогоднішній день у мене син без пенсії. Так що це допомога. А саме головне, що я вас бачу. Ви розумієте? Я вас бачу, щоб ви хочете допомогти старим. Оце мене гріє, бо я дідомовська. Карантинні заходи триватимуть до 24 квітня. Однак навіть після цього група не припинить свою діяльність. Я думаю, що ми будемо потроху переформатовуватися в ініціативу «Взаємодопомога» вже в режимі «Опісля карантину» для тих, хто буде потребувати виходити із кризи. І це не обов'язково будуть малозабезпечені категорії громадян. Перелаштовувати свою роботу і в умовах зміненого соціально-економічного стану і в державі загалом, і в світі, не виключення, будуть потребувати таку допомогу і представники малого середнього бізнесу, і набагато ширше коло осіб. На Виноградівщині триває ремонт дороги Вилок-Велика Купання. Додамо, що це вже другий етап, адже перший стартував 2 роки тому. Більше про відновлення автошляху та що вже вдалося зробити, дивіться у наступному сюжеті. Ремонт дороги Вилок-Велика Купання стартував ще у 2018 році. У наших інформаційних випусках ми розповідали про перший етап – укладку 6-сантиметрового покриття. Проте тоді на цьому і зупинилися. Зі слів виконавців робіт, коштів для повного завершення не вистачило. Однак наразі фінансування відновили. До цього було зроблено основу і вирівнюючий шар з асфальтобетону. Зараз ми вкладаємо верхній шар покриття дорожнього одягу. По сантиметрах верхній шар складається з 5 сантиметрів щема 20 асфальтобетону. Щебенево-мастичного асфальтобетону. Загальна протяжність автошляху, який підлягає ремонту, приблизно 28 кілометрів. Якщо перебоїв з фінансуванням та доставкою матеріалів не буде, максимум за місяць роботи мають завершити. Наразі плануємо 1,5-2 кілометри в день проходить. Ці роботи плануємо завершити. Все залежить від поставки матеріалів. Щодо фінансування, згідно з інформацією, яку опублікував нардеп від 73-го виборчого округу Владислав Поляк, Кабінет міністрів України оприлюднив постанову номер 36, в якій йшлося про те, що на ремонт дороги М-23 та Т-07-19 передбачено 65 та 90 мільйонів гривень відповідно. А тому варто сподіватися, ніяких затримок бути немає. Додамо, що саме ця фірма кілька днів перед цим завершила ремонтні роботи в селищі Вилок, про які ми вже інформували. Я на цій дорозі прожив 30 років, тут і мої батьки на даний час живуть. Тут за 30 років я можу полічити на руці, скільки, який тут ремонт проходив. Взагалі, якщо брати, ніякий ремонт не пройшов. Ми в прошлому році звернулися до Поляка Владислава, і за лічені місяці тут проведений ідеальний капітальний ремонт. Протяжністю приблизно десь 1,5 кілометра. Спільне в цих доріг і те, що всі ці траси піддаються шаленому навантаженню великовагового транспорту. Дорога потерпає, на жаль, від важкого транспорту. Тут дуже велика кількість камйонів днями їздять в сторону Дякова. Погодні умови теж. Ну, слава Богу, дорога вже готова. Тож дорога у Вилку відремонтована в процесі відновлення М-23 на черзі Т-07-19 між Виноградовом та Оноком. Патрульні показали, як закарпатець влаштував з ними перегони в Мукачеві. У підсумку зловмисник далеко не втік та ще й виявився п'яним. З рапорту патрульних, 25 березня близько 14:30 ми помітили, як водій автомобіля «Шкода» здійснив обгін, перетнувши суцільну смугу дорожньої розмітки та проїхавши узбіччям. Сталося це на трасі Київ-Чоп неподалік Мукачева. Однак зупинятися на нашу законну вимогу чоловік не став. Навпаки, пришвидшив рух та спробував відірватися від службового авто. Вже на вулиці Данила Галицького поїздка для водія завершилася, авто порушника зупинили шляхом блокування. Під час спілкування з ним помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду на приладі Драгер – 1,58 проміли, що майже у 8 разів перевищує норму. На водія склали ряд адміністративних матеріалів, зокрема за статтею 130 – керування у стані сп'яніння, КУПАП та стаття 122.2 – невиконання вимог про зупинку.
Іноземець напав на сусіда з мачете. Повідомлення про конфлікт сусідів в одній з багатоповерхівок Ужгорода надійшло правоохоронцям 28 березня. Як стало відомо, один із сусідів іноземець кидав сміття з балкону. Інший чоловік, який мешкає в даному будинку, хотів зробити зауваження, на що іноземець замахнувся мачете і намагався нанести йому удар. Чоловік вчасно встиг зачинити двері, а сусіди одразу викликали на допомогу поліцію. На місце прибула поліція, яка затримала іноземця і відкрила провадження щодо цього випадку. На Закарпатті затримали прикордонника, який вимагав хабара за дозвіл на вивезення контрабандних сигарет. За різні суми він гарантував не створювати експортерам перешкоди у переміщенні сигарет до країн ЄС поза встановленими пунктами пропуску. Правоохоронці, зокрема, задокументували, що посадовець вимагав $1000 США за вивіз із України майже 17 тисяч пачок тютюнової продукції загальною вартістю понад 220 тисяч гривень. Інспектора затримали поблизу місця служби відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання першої частини неправомірної вигоди. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 368, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України, вирішується питання щодо оголошення затриманому про підозру. Утримайтеся від відвідування храмів. Я б ніколи цього не сказав, якби не дивний святий приклад преподобної Марії Єгипетської, сказав патріарх Кирил Гундяєв 29 березня у своїй проповіді після літургії в храмі Христа Спасителя, на яку зібралося лише кілька десятків людей. Приклад Марії Єгипетської свідчить про те, що і без відвідування храму можна спастись, заявив патріарх Кирил. Предстоятель РПЦ МП нарешті визнав, що існує дуже велика загроза епідемії і навіть пандемії страшного вірусу, яка може торкнутися Росії. За його словами, росіяни ще не усвідомлюють повною мірою, що відбувається в Італії та інших країнах, які найбільше постраждали зараз від коронавірусної інфекції. Церква закликає прийняти на себе зобов'язання строго виконувати всі ті приписи, які сьогодні пропонуються санітарною владою Росії. Давайте на себе покладемо подвиг не виходити із наших будинків, як взяла на себе подвиг Марія Єгипетська не виходити із своєї пустелі, адже їй теж хотілося пити, підкреслив першоєрарх РПЦ. Варто додати, що церкви Мукачівської єпархії Російської православної церкви УПЦ Московського патріархату в умовах оголошеного карантину, пов'язаного з пандемією коронавірусу, залишалися відчиненими для прихожан, служби тут проводилися як і раніше. Залишатися вдома у цей час – це найвищий вияв милосердя до людини, так кажуть священники Мукачівської греко-католицької єпархії. У четверту неділю Великого посту вони молилися за подолання епідемії та збереження міста. Деталі у наступному сюжеті. У неділю 29 березня церкви Мукачівської греко-католицької єпархії були закритими, віряни до богослужінь долучаються через теле- та радіоефір та за допомогою трансляцій в інтернеті. Ну і нам, як священникам, так само надзвичайно болісно, що ми не можемо голосити вживу людям Слово Боже і добру новину про спасіння, про прощення наших гріхів. Одначе, залишатися вдома на сьогоднішній час – це є найвищий вияв милосердя до людини. Ми, можливо, як з огляду медичних працівників, як вони кажуть, ми, можливо, можемо це не відчувати, але можемо бути носієм хвороби. І тому важливо на сьогоднішній день залишатися всім вдома. І цей час, час посту, коли ми не маємо тих можливостей бути у храмі, молитися у храмі, але бути лише присутньою онлайн, через онлайн-трансляції, які на сьогоднішній час є доступні, в дійсності це болюче. Але це є момент так само надзвичайної Божої милості, яка нам дає зрозуміти, чого нам бракує насправді. У четверту неділю Великого посту щороку відбувається хресна хода вулицями міста. Цього року через карантин багатолюдної хресної ходи не було. Священники вирішили благословити місто молитвою. Благословляти місто і молитися за збереження нашого міста. Але сьогодні ми беремо над собою не лише частичку чесного животрящого Христа, як було і завжди, але також беремо з собою монстранцію із найсвятішим нашим Господом Ісусом Христом. І будемо просити і просити Господа Бога за змилість, щоб Він змилосердився над усіма нами і захоронив нас по мірі Його благодаті і по мірі Його великого милосердя. В ці дні віра та молитва для християн – саме те, що дає надію на завтрашній день. І спави нас, о Господи, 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 Господи,
люди Твоя, Господи. Спаси, люди Твоя, Господи. Наразі у мене все, вже завтра дивіться про таке. Карантин, втрати фермерів, дезінфекція міста, заходи безпеки. Залишайтесь вдома та бережіть себе і своїх близьких. Дякуємо за довіру. Для вас працювала Каріна Риган. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.